Хоча погода на дворі зовсім не асоціюється із зимою, та про наближення новорічно-різдвяних свят нагадують ялинкові ярмарки, що почали вже діяти. Вони працюватимуть у Смілі з 14 по 31 грудня. Як завжди до цього сезону ретельно готується державне підприємство «Смілянське лісове господарство». Свою продукцію презентують у центрі продажу декоративно-посадкового матеріалу на базі смілянського лісництва, який розміщено понад трасою Київ-Знам'янка у селі Балаклея. Всім своїм клієнтам пропонують вічно зелені дерева купувати у горщ, хоча й дорожче, проте і радувати своїх господарів ця ялинка буде довше. Як доглядати, теж розказують. По-перше, не заносити в будинок. Ну, можна занести буквально на Новий рік. Да. Можна її прикрасити і на подвір'ї, буде теж гарно. Чи поливати її потрібно? Ні, не потрібно її поливати. Тому що і так буде сніг, дощ, вона хай росте в природному середовищі. Да. Висаджувати її навесні можна додати укорінювач і якесь підживлення. А так з цією землею, в якій вона є, так і висаджувати? Так, так. Виняти виключно в цій землі, тому що вона вже прижилася в цій землі. І вона буде тоді пускати коріння далі. Дерева у горщиках є однією з ексклюзивних родзинок Смілянського лісового господарства. Адже вирощують їх власними силами і пропагують культуру збереження зелених насаджень своїм клієнтам. Але для пошановувачів зрубаних новорічних красунь теж спеціально вирощують плантації ялинок і сосен. Традиційно ялинковий ярмарок розгортає Смілянський лісгосп ще й на виїзді із міста. Асортимент широкий на будь-який смак. Ціни доступні. Є у нас ялинки в горщиках голубі, зелені, а також ціна залежить від метражу. Сама найдорожча голуба, сама найдешевша звичайна, до метру у нас ціни від 300 до 600 гривень. Свише метра у нас ціни від 438 гривень до 900. Також у нас є в наявності ялинка і сосна зрізані. Також ціна залежить від метражу. Сосна більш така у нас привична, можна сказати. Витриваліша. А ялинка, якщо її ставить ближче до Нового року, вона вистоїть, а так вона може трошечки скинути свої голки. Також все залежить ціна від метражу. Ціна однакова від 72 гривень до метра і вище. Тож свята вже, як кажуть, на носі. І обрати є з чого. І символ різдвяно-новорічних свят обов'язково радуватиме вас своїм зеленим нарядом та хвойним ароматом.